Одного нашого бійця поранено на фронті минулої доби. Зафіксовано 11 обстрілів. Окупанти били із заборонених мінометів, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів та стрілецької зброї. Одна вогнева атака відбулася сьогодні. Російські найманці цілили з гранатометів поблизу Талаківки на півдні Донеччини. У штабі зазначають, ворог останнім часом активно веде вогонь із житлових кварталів, окупованих селищ і використовує цивільних як живий щит.